Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачну квашену капусту. Квашена капуста – це не тільки скарбничка вітамінів і пробіотиків, а й просто дуже смачно. Є безліч рецептів, але сьогодні я поділюсь своїм улюбленим, особливим. До того ж, я покажу вам один дуже цікавий і зручний спосіб нарізки капусти, який я відкрила нещодавно і тепер використовую завжди. Отже, давайте почнемо. Спершу я візьму цілу головку капусти. Зніму кілька верхніх листочків, вони ще знадобляться, тому викидати їх не потрібно. Тепер зверніть увагу. Я кладу капусту качанчиком донизу і відрізаю від неї перший шматок, такий собі стейк. Тепер цей шматок я кладу зрізом донизу і поперек дрібненько нарізатиму. Ось так на тоненькі частинки, таким способом капуста ріжеться дуже рівно та тонко. Це дуже зручно, тому що капуста наріжеться вся без залишку. Нарізаю всі частини капусти таким самим чином. Це для мене тепер найкращий спосіб і я ним дуже задоволена. І ось ми отримуємо ідеально тоненьку капусту, готову до наступного етапу. Тепер, коли капусту нарізано, перекладаю її в каструлю чи миску. Додаю сіль 20 г на кожен кілограм капусти. Потім додаю кмин. Якщо ви не любите кмин, не бійтеся, додайте хоча б трошки, і ви відкриєте для себе новий смак цієї квашеної капусти. Скажу вам по секрету, я раніше теж думала, що його не люблю. Тепер дуже добре обминаю капусту, щоб вона пустила сік, і залишаю її на годину. Поки капуста пускає сік, я приготую яблука. Після того, як вийму насіння та серцевину, я нарізаю їх на тоненькі пластинки. В мене 2 невеликі яблука, вага їх приблизно до 200 грамів. І одразу нарізаю одну цибулину. Різатиму я її напівкільцями. За годину капуста вже осіла і пустила сік. Тепер приступаємо безпосередньо до самого процесу квашення. Я кваситиму капусту в пластиковому відерці, але можна це зробити і в каструлі, і в банці. Робіть так, як вам зручніше. Дно ємності необхідно застелити тими листочками, які ми залишали на початку відео. І тепер викладаю капусту, яблука і цибулю шарами, чергуючи ці інгредієнти. Це поєднання капусти, яблук і цибулі створює справжній смаковий вибух. Коли все покладено, заливаю все соком. Накриваю ще листочками та ставлю під прес. Для цього я беру тарілочку відповідного розміру, а зверху ставлю баночку з зеленими помідорами, які я консервувала раніше. Капусту залишаю кваситись при кімнатній температурі на 3 доби. На перший погляд може здатися, що соку малувато, але не хвилюйтесь, вже через кілька годин його стане значно більше. Не забувайте щодня робити невеликі проколи шпажкою чи виделкою, щоб випустити повітря. Дотримуйтесь 2 правил – це щоб капуста була повністю покрита соком і не забувайте щодня випускати повітря. І тоді ваша капуста завжди вийде смачною та корисною. Повертаю гніт та чекаю, поки капуста закваситься. Залежно від температури в кімнаті, капуста може бути готова трошки раніше або пізніше, але на 3-й день ви отримаєте смачну, хрустку та корисну квашену капусту. Нехай ваша квашена капуста завжди буде такою ж смачною та хрусткою, як у найкращих традиціях домашнього приготування. А я вам бажаю смачного, друзі!